Спорт, хореографія, музика, образотворче мистецтво – напрямів для розвитку молодих людей на сьогодні вистачає. Яке ж дозвілля обирає підростаюче покоління закарпатців, дізнаємось. Ну, я ходжу на турніки, сиджу в комп'ютері і учуся. Все. А я відвідую художнє мистецтво, вишиваю картини та і малюю писанки. Краще, ніж у комп'ютері, розриватися добре. Я займаюся танцями. На музику. А ще по вихідним займаюся тенісом більшим. От. Мені дуже подобається більший теніс. Хожу на додаткові заняття, займаюся спортом, музику люблю. Танцюю. Після уроків в основному я або йду на додаткову, або йду додому робити уроки. Ну, я би займалася малюванням, або немає часу. Ще якщо в 5-6 класі можна було походити, то зараз зовсім багато домашніх. Варто додати, що більшість школярів старших класів хотіли би відвідувати гуртки, але не мають на це часу. Багато задають уроків. Яким бачать позашкільне життя своїх дітей батьки? Якщо дитинка схильна до музики, то добре, якщо до фізкультури, більше, щоб гуртків було, звісно, щоб по національному, щоб вони мали більш розвиток такий в плані танців і в плані всього. Гуляти на свіжому воздуху, читати книги, розвиватися, просвіщатися. Так мають дозвілля своє проводити діти. А не тепер вони у комп'ютері, у соціальних мережах. Так. Дуже великий розвиток. У нас дитячий будинок сімейного типу, а діти не мають куди ходити. Старші ще ходять у художню школу, а я в нас маленька, яка пішла в перший клас. Вона хоче танцювати, співати, то в нас артистка. І немає куди. А дитина хоче, і я бачу, що є задатки в дитині. А де її діти? Аби дізнатися, яким має бути дозвілля школярів, проконсультуємося з практикуючим психологом. Звичайно, якщо ми говоримо за таке пасивне сприйняття готового віртуального продукту, то в дитини не розвивається інтелект, мислення, творчість, пам'ять і так далі. Для гармонійного розвитку дитини обов'язково їй потрібно відвідувати позакласні, позашкільні якісь гуртки і заклади. Тому моя порада всім батькам – підберіть щось для своєї дитини, чим їй буде цікаво займатися. Зрештою, чим займатися після школи та як організувати своє дозвілля, вирішувати молодим людям. А батькам – підтримувати їх у цьому чи ні.